На Конотопщині на базі аграрного ліцею запрацював уже другий на Сумщині центр військово-патріотичного виховання, що стане сучасною моделлю підготовки молоді до служби у Збройних силах України. В урочистостях з нагоди відкриття центру взяв участь очільник області Микола Клочко, голова Конотопської районної державної адміністрації Микола Горбенко, голова Конотопської районної ради Анатолій Боярчук. Куратор освітянської галузі Сумщини Вікторія Гробова акцентувала увагу на освітньо-виховній ролі центру та висловила впевненість у тому, що такі осередки сприятимуть реалізації національно-патріотичного виховання. Учасники заходу мали можливість побачити сучасно обладнаний стрілецький тир. Радий вітати вас у приміщенні нашого сучасного стрілецького тиру, де наші учні, і не тільки учні нашого навчального закладу, а й в майбутньому, я сподіваюся, учні всього Конотопського району матимуть можливість відпрацювати вправи зі стрілецькою зброєю, а також розібрати автомат Калашникова. До зброї! Заряджай! Перша мішень ціль бачу. Мішень номер 2 ціль бачу. Мішень номер 3 ціль бачу. Вогонь! Розряджаю. Ці навички будуть необхідні учням дальшого використання них при вступі в Павлі Збройних Сил України як на структурі, так і на контрактній основі. Необхідні прийоми поводження зі зброєю, а саме учбовий норматив зі складання, розбирання та складання макету автомата Калашникова. Це бойовий автомат, перероблений під учбу. Це реально як класно. Познайомились з обладнаним по-сучасному кабінетом захисту вітчизни з лазерним тиром. Тут учні зможуть ефективно відпрацьовувати практичні навички з надання першої медичної допомоги, техніки ведення бою, уміння вести стрільбу. В рамках робочої наради актуальними напрацюваннями та планами на майбутнє ділилися керівники органів місцевого самоврядування, директори загальноосвітніх шкіл та профтехучилищ Конотопського та Буринського районів. За ініціативи адміністрації підтримала обласна рада виділити кошти, які у нас є на центри військово-патріотичного виховання, для того, щоб укомплектувати наші заклади сучасними кабінетами, сучасною технікою і підготувати наших педагогів, вчителів захисту вітчизни тим, що є. І, звичайно, наша задача – це сформувати громадянина і підготувати їх до служіння в Збройних силах України. І я з радістю Миколі Олексійовичу надав слово. Так, доброго дня, шановні педагоги, шановні наші дорогі колеги, представники адміністрації, місцевої влади і громадськості. Ми вже відкрили сьогодні другий з шести центрів, які заплановані до відкриття на Сумщині. І ми робимо такі кроки з огляду на те, що сьогодні для нас є дуже важливим саме військово-патріотичне виховання для розбудови української держави. І я вважаю, що такі ініціативи, вони перше, це посилюють патріотичну складову у навчальному процесі, а взагалі ми бачимо такі центри осередками для практичних та теоретичних занять, не лише для молоді, але і для всього населення. Тому і ми з метою вирішення таких важливих питань виділили з обласного бюджету, про що сказала Вікторія Павлівна, 6,5 мільйонів гривень. І розпочали роботи по створенню на базі шести ВПУ
області регіональних центрів військово-патріотичного виховання. Сьогодні ми в Конотопі. І, але згодом я анонсую, що такі подібні центри будуть працювати на базі Хатинського, Недрігалівського, Лухівського, Ромінського та Шосткінського училища. Ми в таких центрах намагаємося створити всі умови для потрясаючого покоління. От сьогодні бачили і пневматичне лазерне обладнання, тут є смуга перешкод, є спортивна тренувальна зала. І наше головне завдання, щоб такі центри вони були не просто сучасними, але і такими, що подобаються молоді. І молоді хотілося б сюди йти. Безумовно, без такого інтерактиву, без того, щоб тут було сучасне обладнання, це неможливо. А це перше, а друге, це відповідно викладацький склад, який працює в нашому Конотопському професійному аграрному ліцеї. І я думаю, що ми можемо лише побажати успіхів і колективу, і учням, і всім тим, хто займається патріотичним вихованням. Я думаю, що це добра справа і для об'єднаних територіальних громад, які активно співпрацюють з нашим аграрним ліцеєм. Крім того, не забуваємо і про дуальну освіту, яка також активно впроваджується на базі ліцею, що також є корисним і для об'єднаних територіальних громад, я так думаю. Тема патріотичного виховання, вона має бути не лише в ліцеї або в якомусь великому навчальному закладі, а в кожній школі. Кожен колектив шкільний має робити все для того, щоб виховувати справжніх патріотів. Приклади є, і такі приклади, які сьогодні ми маємо, має бути зразком для того, щоб в кожній школі ми вчили від дітей і виховували в патріотичному дусі. Крім того, було б, думаю, правильним, якщо б діти зі шкіл також мали можливість приїздити в цей ліцей і відповідно проходити відповідне патріотичне виховання. Я думаю, це було б корисно для всього Конотопського району і для всіх об'єднаних територіальних громад. Дякую. Так, я хотів подякувати за те, що виділили кошти з власного бюджету. Цей наш навчальний заклад є базовим на території району, на 27 шкіл, але це базовий, де матеріальна база найкраща, і ми такої бази не створюємо ні в якій школі. І те, що ми робимо поступово для того, щоб перше спортивна молодь займалася, ми в одному році зробили футбольне поле, ми замотували спортивний зал. Сьогодні відкриваємо тир, і цей навчальний клас це дасть можливість нашій молоді розвиватися гармонійно, не тільки вивчати там якісь предмети, але бути здоровими, сильними і бути патріотами нашої держави. Я також завдячую нашому депутатському корпусу, який йде нам на зустріч у всіх питаннях, яким пропонує Анатолій Васильович. Дійсно, сьогодні аграрний ліцей він змінився. Хто був років 3-5 назад, він вам собі не узнав. І завдяки патріотичному колективу, і завдяки тому, що є підтримка зі сторони всіх голів обласної ради і обласної державної адміністрації, і нашого району, ми тільки готові усьому сприяти для того, щоб цей заклад розвивався. Тому що це професія для села. І сьогодні от ми коли працюємо із військовим комісаром, то аграрний ліцей для нас є однією з базових для тих, хто випускники, які йдуть в армію. І сьогодні завдяки цьому ми виконуємо всі завдання, які нам доводяться по призиву військової молоді. І вони будуть йти вже підготовлені. Підготовлені в багатьох аспектах первинної такої військової підготовки, яка сьогодні проходить в армії. Тому цей приклад сьогодні, будемо сказати, такий для того, щоб ми далі розширилися по аграрному ліцеї. І є у нас плани для того, щоб побудувати дещо по спортивних закладах цьому на території цього ліцею. І будемо сприяти, у нас є Микола Олексійович розроблений графік школи, які будуть проходити школу, навчання військової підготовки будуть проходити іменно в цьому класі. Тому, я думаю, і громади на це готові співпрацювати, і школи відкликаються на всі 100%. Ну, громади тут і підтверджуються. Тому ще раз розвивати аграрний ліцей і отримати для дітей будемо військову підготовку розвивати, як раніше вона була в школах у нас.
Перш за все, шановний Микола Васильович, Вікторія Павловна, я б хотів би подякувати вам від першого від дітей, від учнів аграрного ліцею, від учнів навчальних наших шкіл Конотопського району за цей чудовий подарунок, за цей клас, в якому ми знаходимося, кір, який ми відкривали з вами півгодини назад. Адже це все потрібно робити, виховувати військовий патріотизм у нашого майбутнього, тобто в наших дітей. І завдяки вам, завдяки згуртованої співпраці, ми на сьогоднішній день на території Конотопського району маємо таку можливість. Так що, Микола Олексійович, велике вам спасибі за це. Сподіваюся на подальшу співпрацю, що на цьому не зупиниться робота обласної адміністрації з Конотопським районом. Будемо далі розвивати і аграрний ліцей, і всю освіту Конотопського району, і в будівельній галузі будемо будувати дороги і все. Як сказав вже Микола Олексійович, що можна подавати плани. У нас є вже домовленості з управлінням інфраструктури, з народними депутатами Верховної Ради по будівництву доріг на території Конотопського району у 2019 році. Так що ми не стоїмо осторонь цих справ, працювали і будемо працювати. Так що, а навчальні заклади, у нас шкільних автобусів достатньо, щоб, так, те, що сказав Микола Миколайович, зробити графік і школи возити сюди, в цей прекрасний заклад, щоб діти займались на сучасному обладнанні, виховувалися. Хочу поблагодарити, прежде всього, за взаємопонімання голову обласної адміністрації, депутата обласної ради, депутата Конотопської районної ради. Ну, так сказати, нам помогли в этом, вернее, помог в этом народный депутат. Ему большое спасибо, Юрию Федоровичу Молотку. Ну, естественно, хочется поблагодарить и педагогический коллектив училища во главе с Андреем Владимировичем. Андрей Владимирович, когда мы пришли, мне показалось, у него легкая жизнь была. Я так дивился, где вы взялись, потому что надо сейчас брать, працевать. И совместно мы получили дуже хорошее учебное заведение, к которому мы стремимся. И дай Бог, чтобы было всегда взаимопонимание. И всем большое спасибо, кто участвовал. Дуже сучасно, дуже потрібна навчально-матеріальна база. Це великий крок для навчання дітей. Тому я вважаю, що завдяки ще й Миколи Миколаївичу, коли у нас створився ще й полігон в селищі Мельне, після навчання на теоретичні, практичні стрільби будемо дітьми виконувати вже на стрільбище в Мельне. Я думаю, це дуже велика справа і вона потрібна. Всім керівникам області, керівникам району за підтримку, що іменно на нашій базі було створено цей центр і на іншому якомусь другому. І думаю, плідна співпраця з директорами шкіл і керівниками освіти району ми будемо співпрацювати в нашому закладі по підготовці учнів молодого покоління. Ну, завдяки депутатському корпусу, голові районної адміністрації, голові районної ради, заклад наче трошки приходить у порядок, думаю, до стану. Дякую вам ще за комп'ютерний клас, який нам надали в цьому році, і за два нові котли, які стоять вже на сьогоднішній день в котельні. Вже працюють, це нормально. Так, вже ми поставили. Ну, ти, до речі, так, я зійшов. Ми сьогодні трошки попробували, запустили, значить все добре, так. Я хотів би також, щоб, можливо, якісь вітальні слова, бо свій коментар була Тетяна Анатоліївна Сазун, виконуючи обов'язки міського голови міста Конотоп. Як вам взагалі подобається тут, які у вас думки є? Скажімо так, що вкотре я радію за цей навчальний заклад. І протягом вже останніх 3 років в цьому навчальному закладі відбуваються такі різючі зміни, я не знаю іншого навчального закладу навіть в місті, де є такі темп, змін такі великі. Те, що відбулося сьогодні, це знадобиться не тільки обласній освіті, і якщо буде непротяг керівництва закладу, будемо долучатися до співпраці, обов'язково будемо у вас частими
гостями. І взагалі, що хочеться сьогодні відзначити, що вкотре вчуся у влади району, обласної адміністрації, районної ради, співпраці з областю, співпраці з народними депутатами. Це те, що було зведено на нівець в нашому місті, і те, що потрібно зараз відновлювати. То маю надію і на нашу тісну співпрацю, і на наступний круглий стіл будемо проводити в місті з якоїсь іншої події, але більш радісно. Обов'язково всі разом. Дякую. Тамара Петрівна, їй вам подобається? Дуже подобається, і ми підтримуємо пропозицію голови адміністрації Миколи Миколаївича і обов'язково будемо організовувати підвіз учнів до цього сучасного тиру, щоб вони змогли займатися, постріляти. Дякуємо вам. Дякую вам, Тамара Петрівна. Хотів би також, щоб висловились Тетяна Вікторівна, яку начальник сектору молоді спорту Кантовської районної адміністрації. Перш за все, я хочу подякувати вам за такий дуже гарний подарунок для нашої молоді. У нас в районі проживає близько 3 тисяч молодих людей. З них 829 – це студентська і учнівська молодь. І щороку ми проводимо районний етап до призивної молоді. Сюди з'їжджаються діти із наших шкіл, і ви знаєте, нам приходилося розділяти їх на дві групи, тому що в нас не було тиру. Ми домовлялися із містом, заключали договір, привозили дітей туди. Половина було в школі. А тепер ми можемо спокійно все провести тут, в нас, в нашій території. Дуже вам велику дякую. Руслан Миколаївич, ну ви сьогодні у нас. Вже казали. Хочу ще раз подякувати усім причетним до створення сучасного кабінету захисту вітчизни, сучасного стрілецького тиру, а у комплексі військово-патріотичного центру. Хочу зауважити, що це вагомий внесок держави для поліпшення умов навчання учнів, роботи вчителя, а також не тільки здобуття ними теоретичних навичок, як це було раніше, а й практичних відпрацювань. На сьогоднішній день найактуальніше завдання нашої держави – це її захист. І я вважаю, що цим повинні займатися професіонали. А початкова ланка підготовки воїнів-професіоналів починається вже в стінах нашого військово-патріотичного центру. Від себе особисто, від керівництва нашого навчального закладу хочу запевнити, що наш навчальний заклад зробить все можливе для того, щоб діти опанували всі необхідні знання та навички з програми предмету захисту вітчизни. Ну, дійсно, військово-патріотичний центр – необхідна річ, яка потрібна для навчальних представлячих покоління. Я декілька років працював вчителем захисту вітчизни, і тому раніше вичити по картинках навчали дітей. А якщо є такі центри, то можна привести дітей, показати, постріляти, позайматися. Це дійсно потрібна така річ. Зоя Володимирівна Макуха, є присутня? Є присутня. Да, будь ласка. Я представляю сьогодні, дякую за запрошення від імені сусідів Бринського району. Так, і сьогодні, звісно, ми побачивши це все, дуже приємно здивовані, що сьогодні, не дивлячись на трудності фінансові, знаходяться ці кошти і створюється ось така прекрасна матеріальна база. Хочу сказати, що в будь-якій школі, мабуть, не помилюся, що пріоритетним напрямком виховної роботи завжди було, є і буде національно-патріотичне виховання. І ми, звісно, не маючи такої бази, ми робимо дуже багато для того, щоб виховати почуття патріотизму, здоровий спосіб життя, любов до нашої батьківщини. Це і уроки мужності, і зустрічі з учасниками АТО. Ну, не буду перечисляти, дуже багато цього робиться. І іменно на території нашої сільської ради, пошуковий загон школи, дійшов, як кажуть, до того кінцевого результату, коли з'явився ось цей меморіальний знак Голодомору присвячений. І щорічно ми там туди ходимо, доглядаємо і інші святі місця.
Все це, звичайно, робиться, але оцього всього дуже на сьогодні нам не вистачає. Ми не відмовились від польових зборів триденних, ми їх щорічно проводимо. Ми змогли придбати нову форму, ми беремо участь у цих змаганнях патріотичного спрямування «Гра сокіл Бжура», так? Але беремо гору із автоматами дерев'яними сьогодні. Тому, якщо можна тільки для буринських шкіл і старшокласників, можливо, період якихось канікул, можливо, під час військово-польових оцих зборів, щоб ми сіли на шкільний автобус і потримали, щоб наші діти оцю зброю в руках, бо це вже покоління, да, ось сучасні випускники, вони вже не бачили і не тримали такої зброї в руках. Я думаю, що якраз Конотопський район, місто Конотоп – це приклад того, коли є бажання використовувати можливості обласного бюджету, сприяння народних депутатів, обласної державної адміністрації для того, щоб район розвивався, тому що будь-який крок в напрямку розвитку освіти, медицини – це загалом розвиток громади. І розвиток сусідніх громад, в тому числі, тому що лише спільними зусиллями ми можемо робити реально життя краще. Не тільки можна, так? Ми для того і створили центр і запросили сьогодні і Буринський район, для того керівників закладів, і Конотопського району, і Конотопа, щоб це дійсно був і Конотоп, і Конотопський район, і Буринський район, і користувалися всі цим центром. То у нас є концепція, як будуть працювати ці заклади методичним центром професійно-технічної освіти, який знаходиться разом в місті з департаментом, то є розроблені проекти планів, проекти угод, які вже на сьогоднішній день Недригарівщина уклала з центром Недригарівського училища. Тобто керівник, от ви всі звертайтесь, укладайте угоди, плануйте будь-які заходи, не тільки джуру, не тільки просто приїхати на екскурсію, а це може бути у нас ціла низка відповідно до тих методичних рекомендацій, як працюють діти по військово-патріотичному вихованню, то ви всі ці заходи будете проходити. Так що я закликаю вас до співпраці і всім дякую за те, що на сьогоднішній день у нас є можливість, ми не розрізняємо Путильський район, Глухівський район, Буринський район. У нас єдина Сумщина, у нас єдина Україна, і ми все робимо на благо того, щоб до нас був мир. І на сьогоднішній день, принаймні, щоб підготувати наших хлопців до служіння в Збройних силах, щоб вони не гибли. Слава Україні! Дякую.